Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг новини тижня». Тільки найцікавіші події та тем минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Муніципальна сторожа Геннадія Труханова застосувала насилля до народного депутата Артема Дмитрука і не пускала журналістів на засідання земельної комісії. Дорога халтура за бюджетні гроші. Одна з сумнозвісних гойдалок Геннадія Труханова на Грецькій площі знову зламалася. Замість мурала з одеським колоритом на вулиці Канатній з'явиться магазин. Сніг і мороз у мешканців одеського зоопарку викликають неймовірне захоплення. Вищий антикорупційний суд дозволив проводити заочне розслідування стосовно колишньої помічниці міського голови Одеси Геннадія Труханова Альони Попової. Таке рішення 24 січня ухвалив слідчий суддя Вищого антикорупційного суду, повідомляє «Слово і діло». Раніше суд дозволив антикорупційним органам проводити заочне розслідування стосовно Володимира Галантерника. Нагадаємо, НАБУ і САП запідозрили 16 осіб у створенні злочинної організації – та в зловживаннях в Одесі на 689 мільйонів гривень. Про підозру повідомили керівнику злочинної організації Володимиру Галантернику, міському голові Одеси Геннадію Труханову, керівниці юридичного департаменту Інні Поповській, директору департаменту комунальної власності Олексію Спектору, виконавчому обов'язку заступника мера Одеси Олегу Брендаку та іншим. Навколо одеської мерії спалахнув черговий кримінальний скандал. Справа знову пов'язана з міською нерухомістю. Охорона Геннадія Труханова застосувала насилля до народного депутата і не пускала опозиційних журналістів на засідання земельної комісії. Засідання постійної депутатської комісії міської ради з питань просторового розвитку, землеустрою та регулювання земельних відносин, як і минулого разу, прийшов народний депутат України Артем Дмитрук. Кишенькова гвардія громадянина Труханова, так звана муніципальна варта, отримала вказівку не пускати члена парламенту, журналістів опозиційних кампаній «Сьомий канал» та «Наш». Одеська поліція, як завжди в таких ситуаціях, не діяла. Місцеві начальники від Міністерства внутрішніх справ із міським головою вважають за краще не сваритися. Депутаты Верховной Рады не пускают на заседание комиссии. Еще раз, статья 19 Конституции Украины говорит, что вы можете действовать только выключительно в рамках наданных вам законов. Где в законе сказано, что вы должны не пускать в административную будивлю людей, которые пришли на определенное место? Какому? Какая? Значит, вы сейчас нарушаете закон Украины про охорону деятельности. На вас нет ни шевронов, ни знаков, ничего. Вас нельзя идентифицировать. Еще раз, конечно. Мы сейчас вызываем полицию. Выезд непосвящения, согласно лицензии, которую вам дают, и закон об охранной деятельности, у вас должно быть какой-то бейджик, знак, идентифицирующий вашу принадлежность. Вы читаете. Достаточно посвящения? Недостаточно. Ну, это вы так уважаете. Я вам покажу. Поясните, пожалуйста, то есть я не могу зайти, так? Зареєструйтесь пока, почекайте 5 хвилин, зараз ми розберемось. Зараз пройдуть інші реєстрації, потім ви, тому що ви не можете підтвердити свою особу. Так я надаю вам посвідчення журналіст «Сьомого каналу». Я надаю вам посвідчення журналіста «Сьомого каналу». Відкриваю офіційний портал «Дія», показую вам ковід сертифікат і показую закордонний паспорт. Ось посвідчення з фотографії. Щоб підтвердити вашу вакцинацію, якийсь документ повинен бути. І це я не вважаю за документ. Командир Труханівської охорони не вважає документами посвідчення журналіста та закордонний паспорт, та на підставі цього перешкоджає роботі засобу масової інформації. Для кримінального провадження є всі підстави. Зрештою, народному депутату та журналістам вдалося пробитися до залу засідань комісії. Городской совет не пустили народного депутата, его помощников, побила муниципальная варта народного депутата, помощника народного депутата. Полиция в данном случае пока способствует управлению во главе с монастырским Денисом Анатольевичем, который крышует весь этот полицейский беспредел. Труханов сегодня с Байдаком, с Брынбаком снова дерибанят земли одесситов. Либо почему им надо была такая охрана, такое противостояние, чтобы СМИ не пришли, чтобы журналисты не пришли, чтобы народный депутат не зашел. Потому что они воруют на каждой земельной комиссии нашу с вами землю, наши с вами санатории. Еще раз повторюсь, депутат плохой, депутат Байдарин, депутат, как фамилия его?
Брендар. Брендар, который в данный момент находится под следствием, вышел под залог, продолжает совершать уголовные преступления. И мы сегодня сделаем все для того, чтобы эта комиссия не состоялась. А последующие комиссии были исключительно по вопросам одесситов, чтобы каждый одессит мог прийти в городской совет. Значит, к сожалению, друзья, я не снимал все то, что происходило. Сзади меня находится человек, который пытался бить и народного депутата, и бил помощников. Вот, мы добрались, извините, что я в таком виде, мы добрались на земельную комиссию, остановили этот беспредел. Сейчас здесь вот такая обстановка. Друзья, мы будем продолжать отстаивать интересы граждан нашего города. Надо стоп сюда наверх фиксировать заявление. Такая ситуация. Да. Не пустили помощников, чем нарушили законодавство. Потом будем писать сейчас заявление. Как со стороны народного депутата, так и муниципальная варта, которая не единожды уже била людей, била помощников народного депутата, будет тоже писать. А вот, кстати, этот человек. Да. Друзья. Земельна комісія мала розглянути низку проєктів рішень про відведення міської землі приватним власникам, проти чого виступає Артем Дмитрук. Натомість, за інформацією депутата, звичайні одесити, фізичні особи, по 5 років не можуть отримати документи на володіння своєю власністю. Поки точилася боротьба з охороною, частину рішень комісія встигла ухвалити. Після втручання Артема Дмитрука підготовка до роздачі землі припинилася. Найскандальніше питання про надання у користування ділянки під санаторієм прикордонників Аркадія зняли з порядку денного. Я зараз обращаюсь ко всім правоохранителям. Знаете, когда на данной земельной комиссии кто-то был на стороне бандюгана Гены Труханова, да, и отстаивал его интересы, не пускал народного депутата, помощников, кто-то был на стороне справедливости и закона, и когда правоохранители на данной комиссии били, толкали представителей муниципальной варты, неизвестные лица в масках, другие правоохранители стояли и ничего не делали. Я считаю, это большой камень в огород всей правоохранительной системы. Мы всегда выступаем за объективность и за закон. Но это неправильно. Як відреагує на заяву народного депутата Одеська поліція, вже зрозуміло. Цікава реакція центральної влади. Якщо Київ взагалі відреагує. Але й мовчання також позиція. Скандал навколо засідання земельної комісії Одеської міської ради обростає подробицями. Сторони конфлікту роблять висновки та дають коментарі. Розслідуванням обставин інциденту зайнялась поліція. Дії охоронців мерії зрозумілі без пояснень. На засідання постійної депутатської комісії міської ради з питань просторового розвитку, землеустрою та регулювання земельних відносин не пускають народного депутата. Помогіть народному депутату пройти. Коли ж депутату вдалося прорватися до зали, його стали хапати, а потім влаштували перед камерами провокацію зі звинуваченням у вбивстві. Виявилося, життю дідуся нічого не загрожувало. Хоча внаслідок конфлікту, спровокованого бійцями Геннадія Труханова, могло статися все. Я сидів рядом з председателем комісії, відповідав на його питання. В цей момент, називемо толпа, двинулось человек 20 на сторону председателя комиссии, сломался стол, мы упали на землю, начались крики, убили старика. Вот. Ну, когда стол падал, ударил ногу. Народного депутата обвинувачили в нанесенні телесних пошкоджень бійцям охорони. Потім наніс особисто Дмитрук мені кілька ударів. Депутат особисто наносив тілесні ушкодження мені, іншим співробітникам муніципальної варти. Прицільно, навмисно, це все очевидно, це все видно на камерах. На всіх відеозйомках немає моменту, де Артем Дмитрук б'є Віктора Кузнєцова. Натомість зафіксовано, як бійці муніципальної охорони застосовують силу до народного депутата. Коли охорона мера почала простягати руки, йому довелося оборонятися. Це право кожного громадянина. Члени земельної комісії, депутата від партії «Європейська солідарність» Жанна Мандриченко, з якихось причин охорона мера теж не одразу пустила на робоче місце. Я сьогодні в земельну комісію не могла пройти хвилин 20-30. Знаходилась внизу і фізично не могла пройти щоб сюди. Одеська міська рада – це відкритий виборчий орган. Нічого тут приховувати. Це все має бути публічно, прозоро, доступно та без потасовки. Для того ми повинні розглядати питання фізичної.
фізичних осіб, перш за все. Але коли я прийшла, вже розглядалось питання юридичних осіб. Чи, які розглядали, я не знаю. Я просто їх половина не чула. На жаль, фізичних осіб взагалі не, знову, вони не розглядалися. Вони почали розгляд з юридичних осіб, наскільки я зрозуміла. Тому інформації по суті комісії в мене мало. Інформації відносно безпосередньо структури організації комісії, то вона вкрай негативна, тому що на сьогоднішній день фізичні особи знову залишились без розгляду, тому що почали з юридичних осіб. Це по-перше. По-друге, Одеська міська рада – це відкритий, доступний орган. Я не знаю, чому почались блокпости. Я ж говорю, що я сама 20-30 хвилин не могла пройти. Тому це не є нормальним. 21 століття, на думку. Разом із депутатом охоронці мерії не пускали журналістів компанії «Сьомий канал» та «Наш». Ми знаходились по службовим питанням в мерії. Сьогодні проходила комісія. Ми здійснили пропускний режим у адмінбудівлі Одеської міської ради. В цей час прибув депутат охоронної ради Дмитрук. Але він сказав, що з ним пройдуть всі бажаючі, ті, які... Ігноруючи правила пропускного режиму в Одеську міську раду, ми сказали, що ні, ми його пропустимо. Помічники, 4 помічника його зайшло. Євген Мирошниченко сказав неправду. На засідання комісії не пускали як помічників Артема Дмитрука, так і журналістів. Саме зараз не пускають журналістів телеканалу «Наш» на сесію міського совєта. Не пускають муніципальна варта по указанню Гени Труханова. Я дійсно заходила, коли вас не пропускали. І я вважаю, що це є порушенням чинного закону, тому що засоби масової інформації, вони мають право знімати все. Да? І посвідченням їх професійної діяльності є безпосередньо їх візитівка. Візитівка ваша була... висіла у вас. Чому раптово сьогодні перестали розглядатися документи в паспорті? Да? Тому що в більшості, в багатьох є паспорт, сертифікат відносно ковіду, да? Він є в телефоні, в дії, як ми говоримо. Тому чому цих осіб не пропускали, бо просили у них папірець, це взагалі, я вважаю, незаконно і неправильно. Згодом земельна комісія продовжила роботу. І вів засідання чомусь не голова, а член партії Геннадія Труханова, підсудний за відомою земельною справою, відпущений судом під заставу Олег Бриндак. Разом із мером, також підсудним у тій же справі, він продовжує займатися землею. Порядок денний собран непонятным образом, собран с нарушениями. Они сами не знают, за что голосовать. Реально комиссией руководит Брендак, смотрящий за комиссией, говорит, за какой вопрос голосовать, за какой нет и так далее. То есть полный беспредел. Затвердили майже всі проекти з передачі міської землі приватним користувачам. Залишилися нерозглянутими питання про земельні ділянки санаторію прикордонників Аркадія та торгового павільйону на вулиці Літературній. Офіційна причина – неготовність документів. Мерія опублікувала заяву зі звинуваченням Артема Дмитрука та його помічників у скоєнні хуліганства. Чиновники поскаржилися до поліції, Генеральної прокуратури та Верховної Ради. Спочатку звернення опублікували на сайті міської ради, но потім чомусь зняли. Своїх порушень міська влада не хоче визнавати. Народний депутат та його помічники також вимагатимуть розслідування обставин події. Перефразовуючи відомий анекдот, як ви живете на одну зарплату, в Одесі відповідають – не знаємо, не жили. От і депутат Одеської обласної ради Яна Фрейман поцікавилась у керівника департаменту культури і туризму міськради Тетяни Маркової, як вона на одну зарплату чиновника може купляти собі дорогі прикраси і брендові речі. У меня все-таки вопрос к человеку, который непосредственно ее представлял, и к вам, Геннадий Леонидович, так как это чиновник вашего, скажем так, назначения. Татьяна Маркова, человек, который получает 28 тысяч гривен в месяц, при этом покупает колье за 1 215 000 гривен и сумки по 100 тысяч долларов и имеет 27 счетов. Вопрос непосредственно к Марковой. Объясните нам, пожалуйста, всем одесситам, я думаю, и женщинам нашей страны, не только города, как можно при зарплате в 28 тысяч гривен в месяц покупать колье за 1 000 000. Я думаю, это будет всем очень интересно. И, соответственно, откуда у вас на это деньги? Вопрос к вам, Геннадий Леонидович. Как так происходит, что наш чиновник явно коррумпированный, потому что за такую зарплату покупать такие ценности невозможно, не воруя из бюджета, представляет такие важные программы, программы, которые в сотрудничестве с комиссией, с Европейской комиссией, с
Советом Европы разрабатываются. И не стыдно ли нам, что у нас такой чиновник на международном уровне представляет эти программы, потому что в Европе такого чиновника уже бы посадили в тюрьму? Не забарилася з відповіддю очільниця департаменту культури та туризму міськради Тетяна Маркова. У меня нет таких колье. Есть адрес прекрасного одесского дизайнера Лены Сё, которая делает прекрасную бижутерию. Я с удовольствием передам вам этот адрес, и она вам покажет те украшения, которые я ношу. У меня нет сумок за 100 тысяч долларов. А сумка Луи Виттон – это тоже реплика? Которая... Не знаю, что одесский дизайнер на коленке склепал. У п'ятницю 28 січня у Хуторському провулку 6/3 сталася надзвичайна подія. Впала стіна житлового будинку, в якому 2 квітня 2021 року стався вибух газу. Як повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій, під час планового демонтажу будинку колишнього гуртожитку цементного заводу у Хуторському провулку сталося неконтрольоване падіння стіни. Постраждали 3 робітника. Один з них отримав тяжку травму і помер у машині швидкої допомоги. Скільки людей постраждало? Хто це були? Це ваші троє. Да. Робочі, мешканці. Робочі. Робочі. Мешканці ви не. Мешканці ми. Ото ми живемо в тому під'їзді, в цій розвалюхі. Вже скоро год буде. Обіцяють і там, да, такі документи, ніхто нічого не дає. Ну, не всі, не всі живуть. Некоторі. Без тепла, без нічого. Так ви живете зараз? Тобто, якщо ви приїхали, на першому етажі, от в цьому під'їзді. Роботи проводяться? От це почали після Нового року. Після вибуху газу минуло вже понад 9 місяців. Половина будівлі зруйнована. У другій залишилися ті, кому нема куди піти. Міська влада про людей забула. Щодня вони живуть в очікуванні найгіршого. Ніхто не знає, наскільки вистачить міцності старого аварійного будинку. Ну, жити ужасно, тому що кожен удар молотом він проходить через нас. Дом сотрясается постоянно, как при мини-землетрясении. Как такого фундамента в доме нет. За фактом події має бути проведене розслідування. Стаття 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою» передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Міська влада звикла безкарно марнувати бюджетні гроші і жодної відповідальності за це не відчуває. Недбалість чиновників мерії та халтури бізнесменів щорічно обходиться одеситам в багато мільйонів гривень. Одна з годилок на Грицькій площі знову зламалася. Тепер вже зовсім. Встановили їх у 2018 році. В рамках громадського бюджету на це дуже спірне серед центральної площі задоволення витратили майже 1,5 мільйона гривень. І, звичайно ж, представили як турботу влади про городян та велике звершення у справі європейського благоустрою туристичного центру. Одесити прозвали годилки навіть не золотими, а діамантовими. Через кілька тижнів після установки почали відламуватися ручки. У 19-му році – дві поломки. У 20-му – у 2-4 годилок не вистачало ручок. Металеві частини покривалися іржею. Покриття сидінь лопалося і рвалося. Зараз знову потрібний ремонт. Хто платитиме? Компанія, яка зробила халтуру? Чиновники мерії чи одесити зі свого міського бюджету? До речі, про компанію, яка поставила годилку. Її директора ще з 20-го року судять за розкрадання бюджетних коштів. Серед обвинувачених у справі також колишній директор департаменту міського господарства Олександр Козловський. Їх підозрюють у махінаціях на 600 тисяч гривень при установці таких же годилок в Аркадії. Мурал на вулиці Канатній, на який одесити збирали гроші всім світом, збір був організований платформою «Добра справа», який став збірним образом Одеси та одеситів, зник. Замість нього з'явилась металева огорожа, повідомляє інтернет-видання «Одеське життя». Йдеться про квартал Канатної на ділянці між вулицями Малою та Великою Арнаутськими. Непоказна стіна у 2017 році розцвіла довгою настінною картиною. Тут були Остап Бендер, тітка Соня та моряки, хлопчик, що грає на скрипці, одеський дворик і звичайний шкіт. Творили суто одеський збірний образ Олексій Шкурат та його команда. Як повідомляє голова міського управління містобудування та архітектури Олександр Авдєєв, за огорожею ведуться роботи. Там планують реконструювати нежитлову одноповерхову будівлю під магазин. Що із настінною картиною? Її немає. Ходять чутки, що її буде відновлено. Але коли і де – велике питання.
В одному з випусків ми говорили про скандальну забудову в товарному провулку. Тут більше року тому почалось будівництво багатоквартирного 9-поверхового будинку. У принципі, з такими забудовами одеситам, на жаль, доводиться миритися. Ось тільки апетити та нахабство забудовників, як з'ясовується, не мають меж. Дійшло до того, що розміри котлованів сягають приватних будинків, в яких живуть люди. Мабуть, мало в Одесі падало будинків, раз на таке свавілля будівельної компанії міська влада не звертає уваги. Практично під обвал підвели будинок 89-річної одеситки. Вирив під її вікнами котлован під підземний паркінг. Техніка зруйнувала фундамент будинку і зачепила труби комунікації, якими тепер не стікає вода. Представник забудовника стверджує, що всі роботи ведуться на законних підставах. Тільки підтвердити свої слова документами не може. Вместо того, щоб показати документи, ви говорите, люди, які тут десятками років живуть, ви говорите, у них є документи. Да у вас є документи? У вас є документи? Документи? У мене лично зараз будуть... Конфлікт з будівництвом житлового комплексу «Олексіївський» привернув увагу громадськості та ЗМІ, які в свою чергу вирішили розібратися в ситуації, але зазнали нападу охорони будівельного майданчика. Ви хотіть убрали? Руки убрали? Ви нагло ви на територію зайшли? Будьте обязані, вийти! Ви хотіть, я говорю. Ольга Миколаївна проживає з сім'єю в цьому будинку майже 30 років і ніколи не могла подумати, що колись попрощається з тихим і спокійним життям. Не знаю, дурняк хотят все. И теперь вот такое мучение. Разве можно так? Это старость такая, дочечка. Это... Надо пережить это все. Крім неї, тут живуть ще 15 людей, які з початком будівництва не тільки втратили спокій і сон, а й опинилися в небезпечній для життя ситуації. В общем, ми не знаємо, в яку минуту у нас пойде обрушення домів. К нам никто не подходил ни с какими предложениями, никто ничего не предлагал абсолютно. Значит, я считаю, что это строительный беспредел, который надо полностью прекратить. На контакт с людьми забудовник не йде и зупиняти будівництво не збирається. Застройщик отказался прекратить строительные работы. По оценке специалистов, это грозит обрушению моего жилого дома, вот этот котлован, потому что никакие работы, которые направлены на предотвращение сува вот этого грунта, не были проведены. Вот. И застройщик отказывается предоставлять какие-либо документы, которые подтверждают, в принципе, законность их действий. Вот. Даже больше скажу, застройщик закрыл доступ нам к нашему дому со стороны фасада. Якщо будівництво продовжиться і далі, то, можливо, найближчим часом в Одесі список будинків, що впали, поповнить ще один в провулку Товарний. Акцію протесту провели перед будівлею міської ради жителі комплексів «Нові Черемушки» та «Еталон-2017». Вони змушені платити за електрику за промисловими тарифами. Численні звернення до місцевої влади не дали результатів. Мітинг у мерії провела ініціативна група – представники кількох тисяч мешканців двох нових комплексів. Вже 6 років вони намагаються відстояти свої права. Ну, у нас был сдан дом, есть декларация о вводе в эксплуатацию, но нету внешних электросетей, соответственно, люди платят по промышленному тарифу. Соответственно, цена промышленного тарифа сейчас существенно отличается от бытового, и люди просто несут убытки и постоянно платят там. Последняя цифра была 5,50 за 1 киловатт. Постачальник електроенергії ДТЕК готовий укласти з мешканцями тимчасовий договір на оплату за побутовим тарифом гривня 68 копійок. Для цього замовник будівництва, управління капітального будівництва міської ради, має розпочати спорудження зовнішніх електричних мереж. Але за документами національної компанії регулювання у сфері енергетики такого будинку немає. За цією адресою зареєстрований офіс збанкрутилої будівельної компанії «Грань». У комплексі «Нові Черемушки» будується ще один корпус, а у першому так і немає своїх постійних електромереж. В 2015 году дом был сдан в эксплуатацию полностью без инженерных сетей, никакие сети не были построены. Все было по времянке, так называемая временная строительная линия. Постоянно обещали, что построят, все будет хорошо. Уже прошло с 2015 года, уже прошло 6 лет, никаких изменений. Листування мешканців та мерії ведеться 6 років. Чиновники пересилають папери одне одному. Застройщик, в першу чергу, Одесстрой,
прямо говорит в лицо, пока не решится вопрос с линиями, мы строить не будем адекватно. Почему? Если мы дом построим, сдадим в эксплуатацию, то сдача инженерных сетей ложится на застройщика. А по договору было сразу оговорено, что это все должно было делаться городом, администрацией города. Начальник управління капітального будівництва Борис Панов повідомив учасникам акції, що для проведення зовнішніх електромереж залишилося мало. Виділити гроші на черговій сесії міської ради. Якщо їх не було 6 років, то, можливо, не буде і зараз. У 2005 році Генеральна асамблея ООН оголосила 27 січня дату звільнення табору знищення Аушвіц-Біркенау щорічним міжнародним днем пам'яті жертв Холокосту. Сьогодні ми згадуємо 6 мільйонів єврейських чоловіків, жінок і дітей, які загинули у Холокості, а також інших незличенних жертв безпрецедентного жаху та жорстокості. 27 січня одесити поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Холокосту, розташованого у Прохоровському сквері. У церемонії взяли участь члени єврейської громади, представники влади та громадські діячі. Трагедія, яка називається катастрофа, трагедія, яка називається Холокост, де було уничтожено тільки на території Трансністрії, це Одеська область, Миколаївська, де під юрисдикцією румунської влади було уничтожено від 300 до 500 тисяч дітей, стариків. Тільки на Львівській дорозі за одну ніч було сожжено 25 тисяч дітей, стариків. Ця трагедія, вона повинна бути постоянно в нашій пам'яті, і забути те, що було, це значить повторити опять таку ж трагедію. За підтримки Одеської єпархії Української православної церкви та свята Архангела Михайлівського жіночого монастиря в Одеській науковій бібліотеці відбулися щорічні різдвяні читання. Різноманітну різдвяну програму підготували культурно-освітні заклади Одеси та Національна бібліотека. Православний світ нещодавно відзначив одне з найзначніших свят – Різдво Христове, традиція святкування якого невід'ємна від історії та духовного життя людей. Це свято наповнює серця щедрою благодаттю Божою, що несе з собою мир, любов та надихає на добрі справи. Завершальним акордом святкового різноманіття стали 21-ші різдвяні читання, які традиційно проводить наукова бібліотека та Одеська єпархія Української православної церкви. 21 рік поспіль бібліотека утримує цю традицію, започатковану ще далекого 1999 року. Нинішні різдвяні читання були присвячені 300-річчю від дня народження двох знакових постатей української історії та культури – філософа, богослова і поета Григорія Сковороди та церковного діяча, богослова, філософа та письменника преподобного Паїсія Величковського. Під час різдвяних читань відбулися презентація книжково-документальної та книжкової виставок. Також відбулася виставка мистецьких творів Одеського свято-архангела Михайлівського жіночого монастиря. Это научно-философский проект, где на прекрасной площадке нашей знаменитой библиотеки ученые, философы, историки, общественные деятели, краеведы обсуждают различные концепции развития родного края, Украины, развития человечества, потому что эти концепции неповторимы. Богословы представляют свою, светские научные деятели свою, и вот тут-то мы находим точки соприкосновения. Сніг та мороз у мешканців Одеського зоопарку викликають неймовірне захоплення. Навіть теплолюбиві тварини не втрачають можливості пожартувати в кучугурах. Зазначимо, що у звірів чудові умови проживання в холодну пору року. Але хто відмовиться від задоволення безпосереднього спілкування зі снігом у сонячну погоду?
В одеському зоопарку створені хороші умови проживання не лише в теплу пору року, а й холодну. За словами директора зоопарку Ігоря Білякова, у звіринці два види опалення – електрика та вугілля. Так що мерзнути тваринам не доводиться. Але сніг, що випав, не зміг утримати в теплих приміщеннях мешканців зоопарку. Навіть теплолюбному новонародженому зебренятку подобається грати в кучугурах. Тварин добре годують, до того ж у них у холодну пору року спеціальний раціон харчування. Одеський зоопарк розмістив на YouTube відеоролик про зимівлю тварин в зоопарку. Так що всі бажаючі можуть насолодитися безпосередністю тварин, що радіють зимі. Поспостерігати за лебедем, плаваючим у невеликому озерці, вовками, що граються в кучугурах, та іншими мешканцями звіринця. Де навіть теплолюбні павичі ходять по снігу, спостерігаючи за зимовим краєвидом. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.